Кремль показово карає командирів окупаційних військ, повідомляє Головне управління розвідки України. Після низки поразок загарбницької армії розпочалися масові звільнення та навіть арешти військових Російської Федерації. Українські розвідники заявляють, командувача Чорноморського флоту віце-адмірала Ігоря Осипова відсторонили від посади та заарештували. Слідчі дії розпочали також щодо його першого заступника. За безпрецедентні втрати особового складу, озброєння та військової техніки звільнили Владислава Єршова, який керував 6-ю армією Збройних сил РФ. З цих же причин відсторонили генерал-лейтенанта Сергія Киселя. Всупереч наказу вищого керівництва, він відправляв на територію України строковиків.